Ану, почекай. 16 є? Я буду лаятись. Hey, be civil with Charlie. He's the one who chose to be uncivil, blowing up on me when all I did was my job. Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі Пане Лесплей. Мене звати Олександр, і продовжуємо грати Dark Pictures Anthology. Диявол мені. Минулого разу ми закінчили, наскільки ви пам'ятаєте. Полазили, сфотографували за Марка те, що нам потрібно було. Давай отак. У Чарлі болі в заду. Мені подобається така відповідь. О, бай, ми підняли. Ви бачите, тепер все, всі позначки. Мене це дуже радує. Так, про що ви говорите? Так, він... А, це про Чарлі. Він, здається, думає, що нам винний. Таким директор і має бути. Ні, ну давай отак. Чарлі думає, що він нам винний, він не може все контролювати. Він не може мене контролювати. Чому ж ми тоді б'ємось так багато? Тому що він не платив тижнями. Так, всі учаться в нього, як працювати. Та це лайно. Він бігав по всьому місту, скупляючи і щось, видивляючись для себе. Так, так чи інакше, я щось іду, кудись переїжджаю. Не знаю. Так, тікай, поки можеш. А, я думав, ми переїдемо разом. Можливо. Так, я думав, ми перейдемо це разом. Як команда. А, не переїдемо, пройдемо через це. Так, це всього-навсього робота, поки ти не заробиш собі ім'я. Так, ти не можеш... Так, та я знаю. Я ненавиджу ці документи, речі з документами. Чарлі навіть не знає, як правильно сфоткати, щоб була класна історія. Так, він нас використовує. Я... Варта більшого, чим це. І ти теж. Ми всі тут. Яке чудове шоу! Ви маєте бути акторами! Ви сраний Оскар заробите! Так, ти ніхера не знаєш, про що ти балакаєш. Я все почув, суки, ви зрадники кончені. Та, які б у вас не були плани на майбутнє, ви зараз тут, блядів, зі мною працюєте на мене в лоні компаретів. Понятно, ми йдемо на обід і побалакаємо про це, Чарлі, вибач мене. Так, ми всі тут професіонали, так? То будьте професіоналами. А він не покурив ще, він психує. Так, в мене було майбутнє, тепер немає. Так, це людина всрана дитина. Якимось макаром він щось там робить, хрен його знає, бо я не встиг прочитати, я перекладав. Так, я надіюсь, уже хоч в цій серії вже буде якась розв'язка, ну, зав'язка точніше, бо я вже задовбався ходити і шукати якісь ключі і цей... І робити фото. Ось о, нарешті. Я так зрозумів, це оцей містер Дюмет, що главний тут. Він зробив копію цього особняка чи мотеля, там де Ха-Ха Холмс робив. І зробив ловушки, і зробив аніматроніків. Щоб вони, типа, ходили там, чікали там всіх, так? Я правильно? Так, граємо за Чарлі. В ресторан майже 8 година вечора. Здоров, та, здоров. Ой, я не знаю, забув поставити таймер. Що таке? А чому? А, хтось хоче вина? Будь ласка. А, хтось бачив містера Дюмета? Я бачив, він з'їбнув разом зі своєю дочкою. Так, давайте всі розслабимось. Хто тут вийомпується на своїй же вечірці? Хе, давай. Він же ж психанутий. А, він не показався на своїй вечірці, вечері. I haven't seen a soul here aside from the groundskeeper. Так, я щось бачила його поряд з лісниками. А, містер Думет, я люблю ваш стиль волосся, а він лисий, якщо що. Wait,
Why? Що? Ага, хто? You куди? All the sniping, а, він не прийде. I didn't. What are you talking about, Jamie? Та там ми бачили все. Before the ferry and left. What? Ага, він покинув нас перед. Right after we got to our room. Одразу після того, як заселили нас. You're sure? Він просто поїхав, ти певна? Він не просто поїхав, він з'їбнув, прям п'ятки блискали. А чому він лівнув? Це нема сенсу в цьому. Та ні, тут сенс є. Ви бачили, що я бачив. О, то срака. They're in a big ass hurry. Ага. Guess you were right. Він та, він дуже спішив. I saw them together. Я бачила їх поруч з, я так розумію, про дитинку. Так, а тепер знову ці перфекційні плани разом. А чого він не прийшов по вечері та просто звалив? Так, досить задавати питання. У нього резони. Ні-ні, ми злі. Ага. Він психанутий. The man tells me he has artifacts useful to our investigation. Так, у нього тут артефакти, бла-бла-бла. Огляніться. Він що, збрехав? There has to be a legit reason he left. Була якась причина, щоб він покинув тут. Guys, am I the only one who's getting really freaked out by this place? Що тут одна, хто боїться цього в сраку місця? As much as it pains me from the depths of my soul to say it. Ага, і щось в моїй душі прямо кричить про це, що тут срака якась. Why? Так, he's тихше говоріть. Чого? Він не тут. That doesn't explain why he's ditched out on us. He had to go back. Це не пояснює те, що він нас тут you know. So when our bodies wash up on the other side of the lake. Ага, уяви, там типу наші, про наші тіла знайдуть там десь в канаві. Так, не роби це гірше. Ти не допомагаєш. О, добре, добре. Тільки просто потім не приходьте плакати до мене. А що з тобою не так? А я просто кажу. Guess you never found your cigarettes. А, здається, ти ніколи не знайдеш свій сигарет. Так, я знав, я знайшов одну фігню. Машина зломана. Ні-ні, я знайшов. Incorrect. I found an extra special. Неправильно. Я знайшов одну екстра пачечку в невидимій коробочці. Explains why you're in such a great mood. Ага. So what are we doing? Ти тепер в гарному настрої? We're just gonna а що тепер робити? Що, ми будемо сидіти жерти чи що? Який план, Чарлі? Дійсно, який план, Чарлі? План? In true Lon and Entertainment fashion, we're going to sit with our thumbs in our asses Entertainment, until a panic deadline looms over us, and then we'll just ходити, throw some shit together and I'll save it with a voiceover. А, потім... а понятно. Поки не всрамся до дедлайна, і потім в кінці зробимо якусь халяву і віддамо, коротше. Того то вони прогоріли, я так і зрозумів. No longer being the worst decision Charlie has ever made. Знову за ту топіку, де вони лазили, де ж там опять срака в них десь була. Це, я так розумію, місто чи, можливо, острів якийсь хрінь, я знаю. Так, тост я не хочу, that enough. Давай, that enough. All right, enough. Досить. Я хочу запропонувати тост. It seems as if так, здається, це буде наше останнє діло як команда. Me and my apostles. Я і мої апостоли. Just wait. Просто чекайте, дайте мені момент. Я не можу вирісати, хто так, хто Іуда із вас. Звісно, в мене є багато. А звісно, ти мартвар. А що ти, да, в чому твоя проблема, Чарлі? Ти не маєш завжди бути останнім словом говорити. Працюєш у тиші. Так, досить поводитися як лайно. Шо? Ні, ми продовжуємо. Засираємо цього мужика, він мені не подобається. Так, ти найкращий щось працівник. Ти що, думаєш, що ти тут найкращий? Ти думаєш, ти артист? Добре. Зроби гарні світлини і побачимо, що з тебе вийде. А, типу, без його цього, без його... You can blame my mood on Erin. Так, можете зневажати мій настрій, але... Cheers, everyone. І cheers, everyone. She didn't screw up. Вона все не споганила. Exactly. Можливо, вона трошки загубилась, а вона знає, що робить. А то ж де вони, Джеймі? Ти перевірив у себе в сраці? Це за сигарети знову.
Так, іди в сраку, Чарлі, ти директор, не Бог. І ти не король, з якимись, щоб ми тобі цілували сраку. Ні, він не зробив ні хера, блін, щоб, він не подумав ні хера про наші почуття. Пішла ти! Це просто безцінно. Звісно, ти насолоджуєшся чим. Насолоджуєшся, що Чарлі втрачає свій контроль над всім цим планом. Так, звісно, досить. Чувак, ти втратив повні права говорити, що нам робити. Ти подивись, де ми. Так, план не змінився. А, це так ви всі думаєте? Давай, давай. Оце, сука, ви так думаєте? Оце, блядь, ви всі так думаєте? Ви з цим всі згодні? Так. Не просто неймовірно. А що нам робити? А ми, типу, тут одні. І нас навіть нема телефонів. Ми можемо перепливти річку через ту херню. Можемо подивитись. А, так, точно. Все, з мене досить. Мені краще дивитися у чорну стіну, чим сидіти з вами тут. Все, всіх розісрав. Оце я красавчик. П'ятерка мені. Ей, Марк! Так, хочеш піти прослідувати за Кейт, як минулого разу? Так, потрібно вибрати гарне освітлення, чи що, чи зробити? Знову сусіди бушують. Так, про що річ? Ти завжди маєш що сказати. А працювати з тобою... Ні-ні-ні, давай, злимся. Тебе завжди є щось сказати. Yes. Чи не так? It's my superpower. Так, це моя суперсила. Все, всі розійшлись. Є, розісрав. Клас. Тепер будемо поодинці грати, нормально. Mark is right. Марк правий. Light in there is good. Освітлення там хороше. Потрібно просто кілька фільтрів, здається, щось. Чудово. Псих. Просто псих. Іди покури, дядя. Іди розбий. От ти бакал розбив. Іди розбий цю. Оту машину, автомат, ото й покури. Так, аніматроніки наготові. Ага. І кепочку надію. Ага. А, так то він, типу, робота кожного із них робить? А навіщо? Больний якийсь. Просто хворе, хвора людина. Знову астма. Граємо за Ерін. В її кімнаті 9 вечора. Начало 10. Хапай, хапай, давай. Що, геть погано? А, вона ж, типу, цей... Психанула теж. Все, бахнула. А, чудово. Сова? Дитина? Дитина. Не сова. Пішли перевіримо. Та, тут зовсім не страшно перевіряти. Hello? Алло? Guys? А, друзі? Is that you? Це ви? Та, о, так, це прям найкраща ідея. Щось страшне. А, беру свої слова назад. Ніхрена собі. Ідем шукати. Ідем, слідуйте за звуками. Десь тут. Хтось плаче. Ну це крайня дверь. Праворуч, ось тут десь. А бабуля плаче. Перестала. А що таке? Алло? А може треба виключити? Та ні. Ну включай заново. Вона перестала плакати. Що далі?
Відчинились двері. Відчинились двері. Страшно. Книжечка. А що тут ця книжка робить? Це ж та, що він давав. Ну, так це та, що він їй дав. Or just put your headphones on. А? Так, а що таке? Там я почув, двері десь відчинилися. Ти капець, не тут. Окей. Не тут? Не тут. Ну, пішли лазити, значить, далі. Це тупо, звісно. Ну, поплакала бабуля, і що? Не тут. Давай все дивитися. Скринька якась. Скринька якась, до речі. Це що, двері? Ні хрена не видно. Абсолютно. Не те, що... О! Підсказочка. А ну. Давай подивимося. Давай подивимося. Що нас чекає? Ні хрена собі підсказочка. Її хтось ножом чваркнув. Її хтось ножом чваркнув. Саме оцю дівчинку. Може пішли тоді додому в кімнатку та спадки, а? Алло? Я б оце так не ходив. З двері відчинені. А, так це наші двері? Ну все, я все обходив. Виходить, що так. Тут же ж я нічого не можу полазити. Окей. Значить, не все обходив. Де ми ще не були? Що таке? Щось вона якось дивно ходить почала. Це я сюди і сюди, так, завертав? Так. Ну пішли, я ще тут не був. Тут, здається, телевізор працював чи щось типу того. Bury me deep. Ага. Make sure they fill my pine box with some... Та що там за двері? Хто відчиняє двері? Ground with more cement cause trust me. Just being dead ain't enough to stop me from killing again. Так, казнь цього Ха-Ха Холмса. І знову вебка. Окей. Ну так це тут бала... Бляха. Так хто там ломиться? Не робіть так. Що там коїться? Та, не туди. Я... Чекай, а... Я не... А тут хіба не було проходу? Не поняв. What the fuck? Я ж... Це ж не те місце. Та досить там гуркотіти. Це не те місце, алю. А де моя кімната? Ну та, ось тут має бути прохід далі. Щось я ніхера не второпаю. Чи це я заблукав? Тут зачинено. Якого хера? Стіни, типу, відчиняються, зачиняються, чи що? Окей.
Ну, пішли. Куди дають, туди йде. Тут все зачинено. Праворуч, воно прав... і ліворуч. Ага, тут нема нічого. Страшно! Ну це хтось дивиться... Я ж чув щойно, тут щось відчинилось. Хтось хекає. Це тут. Хтось телевізор дивиться. Тихо! Спокійно. Блін, дівочка, може знімеш ці навушники? Вони мене лякають до усирачки. Так, по колу пішли. Собака. Та що ж це за лабіринти такі? Так, де це я? Йоли-пали. Ага, співає свою нелякливу пісню. Пісню для нелякання. Так, знайшли шум. Падло! Ха-ха, Холмс. Добрий вечір, мабуть. Непогано, так непогано. Вже почалася зав'язочка така, мені це подобається. Так, уже мінус один. Хоча мені ця дівчинка подобалася. Ніфіга собі. Чорти його, забирай. Ага, все, двері зачинились. Все, срака тобі. Брейкерс, блокувальники. А, вона розблочила двері, ніфіга собі. Так, ідемо за червоним шнуром, так? Ну та, ліхтарик є, це прекрасно. А в нас є ще синій. Добре, пішли. Пішли. Shit. Срака. Hello? Алло? Містер Думет? Містер Думет. Давай на кухоньку заглянем. Я тут бачив щось блискало. Ага, інспект. Так, велике відкриття. Ну, а можливо, ви до мене приєднаєтесь? Велике відкриття. Листопад 17-го 2017-го. Так, що тут у нас? Леді дивиться... А, виглядає на 10 років молодшою. А тепер? Рекламка якась. Так, 0451. Я пам'ятаю, тут там 0178 було, здається, щось таке. А тепер 0451 пише. Що це значить? Це щось має значити? А, тут можна крутнути. Ну, добре. Ну, якийсь рахунок. Так, тут все. Оце що? Ага. Заглянем. Папочка з документами. Це завжди цікаво. Давай. П.Ф. Річардсон. Так, містер та місіс Марк Едвардс. Та поверни. Містер... Десь де там, де вони живуть. Марк, дорога Марк та Дженніфер. Представляю вам... Щось там зроблене по вашому запросу, бла-бла-бла. Серйозно, кому цікаво, почитайте. Так, все? Тут ми, здається, все обдивились. Ну так, тут зачинено, чи... Це ліфт?
А зачинено. А все. Ну, можеш вмикнути ліхтар? Це якийсь, ти бачиш тут, типу... А, це просто вимикачі. А тут зачинено. І ти не можеш відчиняти, бо в тебе немає такої навички. Ну, добре, тоді пішли сюди. Це хоч швидше ходить. Та так повільно ходила в навушниках. Що прям задниця. Так. Все, що ти... Клас. Into the creepy maintenance room in the creepy hotel on the creepy island to see the doc about serial killers all alone and without my stun gun. Прямо з жах страшненької. Choices, Jamie. Make better choices. 0. This is your own damn fault. 451. Ага! Єсть! Це на бумажці було намальовано. Так, господи, слава тобі, господи, хоч щось. Ага, в нас є ж ця штучка. Так, звідкіль ми йдемо? Звідсіль. Раз. Де вас? Терес. Чотирес. Тепер до гори Сп'яс. Тепер... Тепер 6. Собора, я злякався тихо, спокійно. Сюди, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз. Два. Я думав, там правильно. О, до речі, тепер ліва кнопочка, а там тільки пробілом тикати можна було. Ну ладно. О! Ха! Розгадав. Все, ми вмикнули. Світло є! Да буде світло. Здобути досягнення на 0451. А, знайомий такий трансформаторчик. Хто грав у фазмофобію. Так, добре. Увага, увага. Попередження про шторм. Швидкий вітер, дощ. Ага. Коротше, попередження про шторм. Оце срака, ми на острові. Та бери, бери знову ці документи. Чи це листування чиєсь. Давай отак. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Breakdown once you report to the placement. Та поверни. Джесі, Лаура, Франк, Моніка, Райан. Я таких не знаю. Логістика. Електрика. Це команда лагодильщиків чи налагодильщиків, щось типу того. Цікаво. Вимкни цю радійку, будь ласка, вона мене напрягає. Шафа, в якій можна заховатися. Не можна заховатися, знову ця фігня. Що ви мені даєте, щоб я зрозумів щось? Співаю. Так, це знову якийсь рахунок із перепискою. Ну, це видно до підготовки, та, оцю всі херені. 10 тижнів. Коштує скільки? Рахунки, все рахунки. Окей, пішли. Ох, мені тут не подобається. І хтось співає. Аніматронік співає по-любому. Так, і ще один шматочок історії, який ми не зрозуміємо. Не працює? Не працює. А чому? Блін, зараза, ну пішли. Де ти, скотина, співаєш?
Ага, десь за кулісами. Блін. Окей, зазирнемо. Блін. Ага, я тепер буду знати. Око і оці ж куча цих, це продовж. Блін, все. Вибачаюсь, там. Треба було зазирнути за куліси. Я не знав. Так, тобі потрібно написати книжку про те, як керувати. Вибачається. Вибач, якщо я тебе на вечері там це. Я не хотіла. Та все добре, я знаю. Я бос. Я тут нас дістав сюди. Так, добре, дякую. А що за срака? Я тепер буду знати, якщо око і багато стрілочок, то це, то це значить продовження історії. Ей, допоможіть, граємо за Ерін, 9:10 вечора. Я ніхера не бачу. Люди, люди, будь ласка. Ерін, ти тут? Так, я не можу відчинити двері. Витащіть мене звідси. Все добре, ми вже тут. Заспокойся, Ерін, все в порядку. Я не можу дихати. Інгалятор потрібен. А чого ти інгалятор з собою не носиш? Так, спробуй заспокоїтися. Сповільни своє дихання. Ерін? Все гаразд. Ти вже в порядку, ти ж не поранена? Так, да, інгалятор потрібно. А тут пиляки багато. Сука, треба було, щоб вони її випустили. Так, Ерін, я йду. Просто дихай. Блін. Треба було, щоб вони відчинили двері, собака. Та-та, заспокойся, ми тут. Рахуй від одного до... Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам потрібно проломитися через цю штуку. Я не можу. Так, іди пошукай щось, щоб вибити ці двері. Бля. Ага, ага. Відчинили? Хто там? Аніматронік. Тікай, дівчинко, тікай. В нього немає зброї. Так, хтось тут, хтось є. Говори зразу, говори їм, що тут хтось є. Guys. Guys, somebody is in here. Так, тут хтось є. Зі мною. О, Боже. Так, тихо. Сука, панікерша. Вона тепер панікерша. Інгалятор. Взять, атакувати. Блін. Візьмем. Тихо, спокійно. Це не аніматронік, це цей мужик у перчаточках. Тихо, спокійно, йому все, всього-навсього потрібно було волосся. Все нормально, якби ми його атакували, нас би пришпандьорили ножем. Хух. Ми її не вбили, я молодець. А, хекай, хекай, дівчинко, хекай. Так, добре. Все в порядку. Ще разок, давай ще разок. Так, все, тихенько, тихенько. Туди і назад. Давай, туди і назад. Потихенько. Фух. Фух. Так, ти в порядку? А, ти тепер в порядку, ти в безпеці. А ви його бачили? Камон. А, блін, мене подумали, що це... Це був, тут був хтось, прямо тут, хтось зі мною. Ерін, це просто лялька. Ні, це не лялька, в нього була, був капелюх, як у Холмса. Так, ти бачиш, ти її запрацював до смерті, вона вже розум втрачає. Я нічого не зробив, нічого поганого не сталося, вона в порядку. Просто заспокоїмося і розходимося по кімнатам. Я в сраку не втомилась. Пішли. Давай, Ерін, давай, пішли.
Клас. Вона вижила! О, привіт, старий. There you are. Ось ви де. I think Erin's Я гадаю, Ерін показала знаки з чогось там. Так, а де ж, куди ж попав містер Дюмет? Скоріш за все, він пішов з острова. Це було не занадто грубо. Було б не так, дискомфортно. І тепер команда не може працювати разом. І, звісно, не може преуспіти ні в чому. Ага, я можу тільки наглядати. Я тільки записую події, а ви надаєте їм форму. Вам краще повертатися до тих речей, щоб, коротше, не втратити своїх друзів. А знущається з ним, він завжди так. Нічого, то воду налив, прийшов, воду налив, показав свою мордяку і пішов. Так, давайте просто вдихнемо і не будемо втрачати голову. Так, ні, все закінчилось. Це і так було занадто дивно, а тепер це стає страшно. Я серйозно, все тут срака якась. Убийте мене, щоб я збрехав, але все правда. Хтось намагався напасти на Ерін. Ніхто не знає, що сталося. Я знаю, що я бачила. У темряві? Ти думаєш, я що, дебілка? Так, всі розаспокоїлись. Добре, час дайте мені секунду подумати. О, вибачте. Вихід на сцену. Що це було? Ото, що це було? Що це було? А це цей псих без сигарет. Дайте йому хтось сигарету, я вас прошу. Чарлі із... Чарлі думає. Можливо, він правий. Ми все просрали в цьому епізоді. Ти що, серйозно? Так, я просто кажу... Та ти чекав століттями, щоб щось таке було. Будь-що, а тепер оце? І ти тепер зненацька говориш, що все? Ти застяв? Вибачте, можливо, я божевільна. Але Ерін сказала, що хтось був, приходив за нею. Ми тут не в безпеці. То була лялька. Ви що, думаєте, що я дура? Серйозно? Можливо, ти просто побачила і злякалась його. Ти б побачила його силует. Точно. Ось план. Ми вже маємо план. Ми валимо звідси. Просто послухайте. Ми не можемо стрибнути... Все буде добре, коротше. Я піду до дістану футаж, який тобі потрібен. Де ти тепер думаєш, що його знайдеш? Так, позитивне мислення. Просто знайдем. Браво, Чарлі. У тебе такі охеренні плани. Дюмет поїхав, я бачила це, пам'ятаєте? Можливо, він тепер повернувся, а можливо, ні. Так, ви можете хоч раз думати позитивно, будь ласка. Здається, це далеко Чарлі ідея. Так, я гадаю, що твої пріоритети в сраки. Я йду. Я йду з тобою. Чекайте. Do you have to go? А ви правда маєте йти? Be right back. А, ти маєш. Я повернусь, обіцяю. Stay put, so I know where to find you, okay? Просто сиди тут, і я потім знайду тебе, добре? I don't care what he says. А, мені похеру, що він сказав. Я закінчую з цим, я збираю своє лахміття. You coming or not? Я ліваю, ти йдеш зі мною чи ні? Erin saw someone. Ерін бачила когось. Добре, ти права. Sorry. Вибач. Просто Чарлі сказав... Ми тут не в безпеці. Давай не втрачати. Ти боїшся втрачати цю дурнувату роботу? Так, все добре. Ерін, все буде добре. Ти можеш тут залишитись, поки я збираю речі? Я не хочу втрачати час. Я просто одразу за вуглом. Я швидко, обіцяю. А наш... не закривай двері, вона боїться. Ну, і не вимикай світло. Ага, та-та. Та-та, лишіть відчиненим, щоб ви мене могли чути, добре? Так, звісно. Фу! Я майже все чітко переклав. Майже встиг. Окей, так, добре. Геній. Куди ми йдемо шукати першу чергу? Я не шукаю Дюмета. Я дивлюся про на освітлення, щоб мати якісь... Ну, для фотографії, для кадрів. Так, ти ж знаєш, там, якщо ми поставимо камеру, вона буде в центрі. Це вони про ту дівчину.
Що ми шукаємо? Що ми шукаємо? Ми просто для... шукаємо якийсь вид гарний, чи що? Тут такий собі видок. От, чесне слово, бігати ти не можеш? А, бігати ти не можеш. От тепер можеш бігати. Забуваю постійно. Так, що ми тут бачимо? А ми це вже читали. Чи за когось іншого, здається. Чи не читали? Добрий вечір, дякую вам, щоб дозволили мені бла-бла-бла. Та здається, ми читали цю херню. Ну та. Нічого новенького не з'явилося. Може, ти все-таки підемо по ті сигарети, щоб ти не так психував, а? А то щось ти мені зовсім не подобаєшся. А, ну подивимося, номерочок не змінився? 0178? Опа-па! 0180. Не такий номер був. 0178 було, я точно пам'ятаю. Так, а номер чого це? Ну, типу, Дюмет разом з дочкою своєю пішов. Це плюс 2. Точніше, мінус 2. Що таке? Так, вмикни запальничку. Алло. Тю, блін, опять вимкнув. Що тут сталося? Ах, хрень його зна. Кров. Пішли подивимося на кров. Чого тут кров? Ну і чого тут кров? Куди вона веде? Ага. Уже, да, ото я вже ото туди пішов. О, ще одна підсказочка. What the fuck? Його можуть пришпандюрити. На гак посадить просто. Офігіть. Так, дивимося ще швиденько, що тут можемо побачити. Тут зачинено. Тут теж нічого цікавого. Вон тут бачу якась блискавучка. А, це знову та сама книжонка. З нічим поміняним. Та? Ну та, це тут ми останні, правильно? Ага. Wait, what? Що таке? Що таке? Якого хера, каже? Та відпусти камеру. Що таке? Що таке? Можеш мені камеру? Дякую. Нарешті я вниз подивлюся. А що тобі не сподобалося? А що їй не сподобалося? Ага. А це що таке? Що це таке? Вимикач. Клацаєм. А? Нема напруги. Звісно, нема напруги. А ти хотів що? А оце що таке? Візитна карточка. Hey, Grand Temps Dumet Designer. Може забереш з собою? Лише з собою. О, хорош. Можливо, нею ми зможемо щось відчинити. Ну, типу ж в нього навичка є, там всі діла, поняв? Так, тут зачинено, тут за... Да, зачинено. Все, нам тільки в ту... Ага, а це що? Знову щось пописюкане. Ой-ой-ой. Щось червоне від крові. Всі простирадла були помиті у материнських сльозах. Йоханий бабай. Я прокручу, якщо кому цікаво буде. Я там не докрутив, так? Чекай. Час докручу. Час. О. Гейдон. А, чекай, це ніби якийсь сценарій. Чи що? Ну та, щось типу того. Це хтось рисує в наших речах, походу. Ну ладно, пішли тепер сюди. Тут Джеймі. Було... Так, Джеймі! Over here. Сюди! Джеймі, сюди! Окей, я... Так, I'm добре. Тепер я в сраку злякана. Це просто кров. Просто кров? Ти що, знущаєшся з мене?
Так, ти просто... Це здогадки. Ми просто знали, що хтось когось тягнув сюди, в якого була кров. Це дуже дивно. Це трошки дивно. Дивно. Так, просто, можливо, Дюмет щось там тягнув мертве з надвору. Капець, чувак, ти прям... Я прям не знаю. Так, ласкаво просимо сьогодні. Presented by Grantham Dumet. Ага, це ми. So he hasn't left. Так, то він не пішов. Та пішов він. Це запис. Ти що, не чуєш, що це запис? Дунька ти. Блін, запальничка працює, а не видно нічого. Абсолютно. Там співає, а тут що? Ага, тут теж довгий коридор. Ага, ух ти, а це що в нас тут таке? А чо, алло, візьми, будь ласка. Я ж хочу подивитися. Якесь лого. Так, я вперше зустрів агента в 1997 році. Так, він щось там вийшов з самого літака. Just cracked the Arkansas case, which was all over the national newspapers. My first impressions were that he was tall. Перше враження було про нього, що він був якимось непонятним. Я одне можу сказати, все було точно так, як він сказав там. Просто слово в слово, я отак я все і запам'ятав. Так, ну я зрозумів, цей коридорчик чисто заради того, щоб ми побачили оцю фігнюшку. Я там щось просто пробіг, а та й пофігу. Здається, я нічого не пропустив. Просто мене бісить, я ніхрена не бачу з цією запальничкою довбаною. Так, тут кров. Подивіться. А, просто чудово. Ну, перчатка в крові. Ота. Книжечку, книжечку. Дівчинка, ти можеш відійти? Не можеш. А двері відчинити? Ні, двері не відчинити. Там з когось знущаються, чи що, я не розумію. Ну пішли дивитися, а пішли, а що? Е, допоможіть, будь ласка. Ви це, ти це чув? Що за срака? О, підозрила людина у жовтому дощовику. будь ласка, допоможіть. Я зроблю все на світі. А що сталося? Ти в порядку? What the fuck? Stop! Look! Ага, так, зупинись. Ми стали на механізм. Він прив'язаний. Так, що це таке? Це срана пастка. Якщо ти зійдеш, це у цього хлопця будуть погані дні. І знову ти, да? Допоможіть, будь ласка, допоможіть. Так, а що ж нам робити? А, він у масці просто. А, вибирай, типу, помреш або ти, або він. Але нас заріжуть гаком, а не ножем. Ну він щось лякає. Я відійду. Дарма, та? Oh my god. Shit.
Give me your hand. Так, дай мені руку. Come on. Damn it. Блін. Мені здається, він би почав хрень ознак, коротше. Ой. А що коїться? Ні, так цей чувак не був з однієї з нашої команди, так що це нормально. Let's go. Так, пішли, Чарлі. Це був підозріла людина в жовтому душевику, я нічого не знаю. Він нас лякав, влякав. Він займався там біохімічними якимись сраками. Я невинний. Did you see him? Ти його бачила? Маску? Так, що це було взагалі? А, так тепер ви... Ви що, прикалуєтесь, каже? Ми в западні. Ми просто схоплені. Що нам робити? Зламуємо срані двері. Добре, на три. А так то металева решітка, що ти, грати? Раз, два, три. Такі смішні, такі смішні, боже ти мій. Так, ти це чуєш? Так. А що коїться? А хрень його шокується. Підтримати копійочки мене можна, як завжди, по посиланню у описі під відео. Також підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте вподобайки. Зустрінемось в наступних відео. Нехай щасти.